В Ірпені по вулиці Центральній триває активне будівництво майбутнього багатоквартирного житлового будинку. Згідно інформації з сайту ЛУН, за цією адресою планується зведення житлового комплексу «Централ Хаус» на 5 поверхів та 30 квартир. Він буде розташований по вулиці Центральній, 35. Проте ділянка має цільове призначення для будівництва та обслуговування будівлі ринкової інфраструктури. Це виключає можливість будівництва багатоквартирного житлового будинку. А знайти землю із зазначеним кадастровим номером взагалі не вдається. Чому зазначено, що класна наслідків СС1. Фактично це не може бути класом наслідків СС1, оскільки поверховість у нас більше 4 поверхів, клас наслідків явно занижений. Це робиться для того, щоб подавати повідомлення про початок виконання будівельних робіт, а не отримувати дозвіл на початок виконання будівельних робіт, тому що процедура набагато складніша. Крім того, на сайті немає інформації про ще одну викуплену земельну ділянку по вулиці Центральній, 33, яка знаходиться поряд. Як вдалося з'ясувати, зараз вона використовується саме як майданчик для складання будівельних матеріалів та виїзду будівельної техніки. А в подальшому земля буде слугувати для розміщення прибудинкової території та місць для паркування автомобілів. Фактично вся земельна ділянка з адресою Центральна, 33, забудовується, що є порушенням вимог ДБН, оскільки забудовувати може виключно не більше 40% земельної ділянки. Інша повинна використовуватися виключно для розміщення прибудинкової території місць паркування. Фактично цього у нас без земельної ділянки 33 не робиться. Попри відсутність на місці необхідного паспорту об'єкта, робітники активно зводять будівлю. Говорити на камеру вони відмовились. Хотіла запитати, що за будівництво у вас тут ведеться? Я не знаю. Погляд вирішив дізнатися, чи є необхідні дозвільні документи на будівництво в Ірпінській міській раді. Адже інформація про містобудівні умови на сайті ЛУН відсутня. Йдемо до головного архітектора Ірпеня Михайла Сапона. В нас дозвільні документи є, якщо ви бажаєте ознайомитись через інформаційні запити або через інформаційне забезпечення, ми надамо копію документів. Тож пишемо на першому поверсі міської ради інформаційні запити та віддаємо його працівникам для реєстрації. За законом відповідь мають надати впродовж 5 робочих днів. Дякую. Побачення. Тим часом стало відомо, що реалізація квартир у майбутньому житловому комплексі буде здійснюватись через договір спільної діяльності. У цьому випадку грошові кошти за житло передаються саме готівкою, а податки при цьому не сплачуються. Нагадаємо, що ця схема є найбільш популярною у Прирпінні. За нею працював і забудовник Орлан Інвестгруп Антон Мирончук. Зараз ми бачимо ряд багатошуканих інвесторів, недобудованих об'єктів, і люди фактично не можуть отримати свої кошти, тому що вони передавали їх готівкою, а не на рахунки, як це передбачено відповідно законом про інвестиційну діяльність, цивільним кодексом України. І тому люди є незахищеними, і у випадку, якщо не добудуються, то дуже важко повернути кошти, оскільки фізичної особи, яка виступає забудовником, зачасту, крім земельної ділянки, де ведеться будівництво, взагалі нема нічого. Згідно генерального плану Ірпеня 2018 року, територія, де ведеться будівництво, віднесена до території садибної та котеджної житлової забудови. Громадська організація «Зелений Ірпінь» вже подала заяву про вчинення кримінального правопорушення до Ірпінського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури за статтею 356 самоуправство. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».